Служба освітньої безпеки – це новостворений підрозділ в системі Міністерства внутрішніх справ України. Запущений проєкт з 1 вересня цього року. А це означає, що за кожною школою буде закріплений окремий офіцер поліції, який буде відповідати за безпечне освітнє середовище. І у деяких навчальних закладах такі інспектори вже приступили до виконання своїх обов'язків. Мета перебування інспектора Служби освітньої безпеки в школі – це забезпечення безпечного освітнього середовища, створення належного рівня безпеки наших дітей під час навчання, як превентивно попереджуючи про правопорушення, так і оперативно реагуючи на їх припинення. Перш ніж приступити до роботи, кожен офіцер Служби освітньої безпеки пройшов відповідну підготовку у навчальному закладі Міністерства внутрішніх справ, різноманітні тренінги та навчання. Свої обов'язки, кажуть, знають і сприятимуть безпечному навчанню школярів. Значить, основними функціями офіцерів СОБ являються правоохоронна, наставницька і просвітницька. Правоохоронна функція – це забезпечення пропускного режиму, координація і недопущення проникнення на територію та в сам заклад освіти сторонніх осіб. Також ми будемо займатися наставницькою діяльністю, будемо проводити з дітками лекції, тренінги, інтерактивні ігри, займатися національно-патріотичним вихованням. Профілактика надзвичайних ситуацій, організація пропускного режиму, взаємодія з усіма учасниками освітнього процесу та комунікація з екстреними службами, а ще реагування на правопорушення. Це ті питання, які щодня вирішують інспектори освітньої безпеки. Координую також контрольно-пропускний пункт і здійснюю контроль, щоб жодна стороння особа не перебувала на території навчального закладу і також в самому освітньому закладі. Реагую на всі правопорушення, скоєні на території або в самому освітньому закладі. Слідкую за цим, щоб правопорушень ніяких не було. Допомагаю діткам вирішувати конфлікти мирним шляхом. У Кременчуцькій початковій школі номер 15 інспектор Служби освітньої безпеки працює з 1 вересня. Про переваги такої співпраці розповів директор навчального закладу. 1 вересня приступив інспектор поліції до своїх посадових обов'язків саме в нашому закладі. Вона може пояснити правові наслідки певних дій або бездіянь, правила дорожнього руху, коли розказує поліцейський, діти зовсім по-іншому сприймають, ніж коли розказує їм вчитель або мама, тато чи якась просто цивільна людина, так скажемо. Тому я думаю, що це гарна ініціатива. Сподіваюся, що в усіх закладах освіти будуть ці люди, адже безпека на першому місці. З часом інспектори Служби освітньої безпеки мають з'явитися у всіх навчальних закладах міста. І сподіваємось, таке нововведення піде на користь усім учасникам освітнього процесу. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.